Не дарма кажуть, фасад – то перше враження про будинок. Отримав своє неповторне обличчя і міський плавальний басейн, оздоблений теплоізоляційним фасадом яскраво світлих кольорів. Місто обійшли ці роботи щось у більш як 1,5 мільйона гривень. Ще у 2017-му розроблено проект реконструкції приміщення басейну. У 2018-му розпочали роботи із перекриття даху. Планується ще ступеньки поміняти, пандус зробити, отмостку зробити, стоянку для автомобілів зробити, відеоспостереження, огородження території басейну. Ну, планується так масштабно. Надіюсь, що все буде зроблено і нарешті люди будуть ходити в гарний басейн. Щойно завершили із перекриттям басейну, подбали про встановлення систем вентиляції великого басейну. Тепер проблем із засушуванням повітря у приміщенні немає, ані запрілих вікон, ні вологи на стінах, відповідно, ніякої плісняви. Всередині більш-менш, коли вентиляція вже працює, більш-менш відгуки від відвідувачів, що все добре, ну, ще всередині мають замінити плитку на стінах, підлога з підогрівом має бути, ці стелі мають там замінити, на потолки, це все. Ну, це вже влітку вирішили? Ну так, це розпочнемо влітку. Малий басейн поки не працює, але в майбутньому планують відкрити його. Він там теж будуть робити вентиляцію, там теж будуть замінювати плитку, дах будуть підвісні декоративні ці стелі будуть. Ще у травні басейн працюватиме у звичному режимі, а із червня капітальний ремонт мають продовжити, зазначає директор Олег Коденський. Згідно кошторису, аби провести усі заплановані роботи, необхідно щонайменше 20 мільйонів гривень. Ну, зрозуміло вже, що ця сума буде, можливо, буде більше, тому що під час ремонту виникають додаткові якісь роботи, інфляція йде, зрозумієте, і тому йде коригування проєкту. Ну, і планують в цьому році завершити. Можливо, якісь там остануться невеличкі недопрацювання, можливо, на той рік щось там останеться. Ну, планують в цьому році.